Вітаю! На календарі 23 квітня. В студії працює Ірина Грабко. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Суд над вбивцею. Запобіжні заходи для злочинця. Управління патрульної поліції звітувало останні дані про ситуацію на Закарпатті. Місячник здачі зброї. Чому варто позбутися незареєстрованих боєприпасів? Футбольний турнір в Ужгороді. Діти змагалися за перемогу. Почнемо наш випуск з ситуації в АТО. За минулу добу бойовики 30 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Постраждалих немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Під Новогородським, Новоселивкою і Троїцьким бойовики застосували 72-міліметрові міномети, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Крім цього, у штабі АТО спростовують звинувачення Збройних сил України в обстрілі цивільного населення. Штаб заявляє, що подібні повідомлення окупаційних ЗМІ є черговою провокацією, інстанованою ватажками російського окупаційних військ, як і раніше, сили АТО продовжують дотримуватися мінських домовленостей та режиму припинення вогню по всій лінії розмежування сторін, йдеться у повідомленні. В Ужгороді відбулось судове засідання в резонансній справі підозрюваного у вбивстві юнака в Нижній Апші. Стосувалось воно розгляду апеляційної скарги прокуратури щодо обрання міри запобіжного заходу підозрюваному, в якому сторона обвинувачення просила скасувати рішення суду першої інстанції та взяти підозрюваного під варту. На яку сторону пристав апеляційний суд, вже готові поділитись наші журналісти. Зранку біля будівлі апеляційного суду людно. До Ужгорода приїхали рідні та знайомі вбитого юнака з Нижньої Апші Тячівського району. З плакатами та фотографіями жорстоко вбитого юнака люди вимагали справедливого рішення в розгляді апеляційної скарги прокуратури. Мешканці села не погоджувалися із рішенням Ужгородського міськрайонного суду щодо цілодобового домашнього арешту для неповнолітнього підозрюваного. Як можна випускати на волю такого? Де закон, де справедливість? У кожного є діти. Як можу так? Ми хочемо, тому що це не справедливість. Ми хочемо, щоб його закрили по закону. Закон є, разве є? Це пожизненно, щоб закрили. Тому що, от бачите, самі, що вони зробили з нього. Це не ребенок, це що зробив, от він, то маньяк, не ребенок. Тому що адекватний ребенок так не зробить. Зрештою, судове засідання розпочалося. Оскільки підозрюваний не володіє українською мовою, для нього до зали суду викликали перекладача з румунської. Враховуючи суспільний резонанс злочину, просила протилежна. Відповідно до статті 27 КПК України, розгляд судових провадження за таких обставин повинен здійснюватися в закритому судовому засіданні. Розгляд апеляційної скарги в закритому режимі тривав близько 2 годин, після чого суд врешті виніс рішення, яке для ЗМІ після засідання озвучив головуючий у справі суддя. Апеляційний суд розглянув судове провадження. За результатами розгляду прийнято наступне судове рішення. Рішення місцевого суду скасовано. Постановлена нова ухвала, якою щодо підозрюваного Турди продовжено строк тримання під вартою до 13 травня 2018 року в межах вимог, заявлених органом досудового розслідування та прокуратури. Сторона обвинувачення рішенням суду задоволена. Слідчий прокурор зауважив, суду було представлено достатньо фактів для задоволення апеляційної скарги. Тож продовження строку тримання під вартою розраховане до 13 травня без можливості внесення застави. Сьогодні суд задовольнив нашу апеляцію в повному обсязі, визнав наші доводи обґрунтовані у зв'язку з тим, що ухвала слідчого судді про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт є незаконною. Апеляційний суд погодився з цим, скасував дану ухвалу суду від 5 квітня і постановив власну ухвалу, якою продовжив строк тримання під вартою підозрюваного до 13 травня 2018 року у зв'язку з 2-місячним сроком досудового розслідування. Наразі слідство збирає доказову базу та проводить слідчі дії. За словами прокурора, не виключно, що вони будуть тривати і після 13 травня. Тож обвинувачення в разі потреби буде звертатися до суду, аби продовжити арешт підозрюваного. І в продовженні теми апеляційний суд Закарпатської області задовольнив апеляційну скаргу прокуратури області та визнав незаконним рішення суду, яким неповнолітньому підозрюваному у вбивстві 15-річного юнака з села Нижня Апша Тячівського району змінено запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Відтак апеляційний суд Закарпатської області, погодившися з доводами прокурора про незаконність, необґрунтованість та невмотивованість, скасував ухвалу Ужгородського міськрайонного суду та постановив власну ухвалу, якою продовжує строк тримання під вартою до 13 травня 2018 року, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області.
Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури і мистецтв в місті Мукачево. Коригування. Очікувана вартість – 44 мільйони 169 тисяч 861 гривня. Про це ми розповідали у попередніх випусках новин. Відбувся тендер, закупівля, де переможець по ціні ще не визначений, але простежується переможець мале підприємство «Торнадо». Наступний після нього учасник ПП «Укрпромбуд». Початкова вартість була 44 мільйони 169 тисяч. Що цікаво, що якщо простежити в цілому, як відбувалася процедура торгів, було ще інший учасник ТОВ «Сяйво Груп», то вбачаємо, що ТОВ «Сяйво Груп» формально одразу заявив ціну, яка більша всіх інших конкурентів. Тобто він фактично не конкурував. Конкурували два учасники – це мале підприємство «Торнадо» та ПП «Укрпромбуд». Ну, конкурували теж спірне питання, тому що в результаті трьох раундів торгів їхня початкова ціна зменшилась тільки на 250 тисяч гривень. Якщо врахувати, що ціна закупівлі понад 44 мільйони, то зниження ціни на 250 тисяч виглядає доволі мало. Простежується з закупівлі, що було погодження зменшення ціни в трьох раундах. Згідно протоколу розкриття, очікувало рішення мале приватне підприємство «Торнадо», пропозиція 43 мільйони 126 тисяч гривень. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують з керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізняком. Він, згідно даних моніторингової компанії «Юконтрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності підприємства – будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду – 0 гривень 0 копійок. Місце знаходження підприємства Мукачева, вулиця Генерала Петрова, квартира. Тож, ймовірно, займатиметься реконструкцією Палацу культури за 44 мільйони гривень підприємства, яке має стосунок до керівника Мукачевського РБУ. МПП «Торнадо» фігурує в одному з кримінальних проваджень, яке було розпочато і здійснюється зараз процесуальне керівництво прокуратури Закарпатської області. Це стосується, зокрема, розкрадання бюджетних коштів при усунені наслідків надзвичайних подій в Солотвині, коли було примусове відселення 2011-2013 роки. Зокрема, по цьому кримінальному провадженню фірма МПП «Торнадо» фігурує як субпідрядник, організація, яка вкрала 12 мільйонів гривень одному з чиновників Закарпатської облдержадміністрації в ті часи. Підряднику і його субпідрядникам жодних підозр і звинувачень у розкраданні коштів не пред'явлено. Тобто, по суті, винуватця зробили стрілочниками. Нагадаю, платникам податків Мукачева реконструкція обійдеться у майже 60 мільйонів. 2 квітня відбулися торги. Замовником виконкому Мукачевської міської ради продовжено термін розгляду пропозицій на 20 днів. Це допускається згідно статті 28 закону про публічні закупівлі. Тобто до 22 числа має бути оприлюднений остаточний протокол розкриття пропозицій. І вже 23 квітня стало відомо, що згідно протоколу розкриття пропозиція малого приватного підприємства «Торнадо» відхилена. Попри те, що протягом трьох тижнів саме це підприємство очікувало рішення і розглядалося як потенційний переможець. Наразі очікує рішення приватне підприємство «Укрпромбуд-Б». Згідно даних Міністерства юстиції, це підприємство знаходиться у Чернігівській області, місто Прилуки. Серед засновників його є і житель Закарпаття, який, згідно офіційної інформації, проживає у Іршавському районі. Про основні проблеми та здобутки управління патрульної поліції за перший квартал 2018 року прозвітував керівник в Закарпатській області Юрій Марцинишин. На прес-конференції, що відбулася в Ужгороді, говорили про реалії ДТП на Закарпатті, стан злочинності та нові проекти управління патрульної поліції. Більше про це дивіться у сюжеті. Враховуючи той фактор, що пройшов минув перший квартал, ми рішили, як зазвичай, десь у нас є добра традиція така, звітувати про нашу діяльність. Розпочав звітувати керівник управління патрульної поліції в Закарпатській області зі змін в особовому складі у порівнянні з першим кварталом 2017 року. Також представив відомості про реагування на події, середній час прибуття та обслуговування. Як зазначив поліціянт, завдань для відпрацювання цього року побільшало, а це безпосередньо впливає на середній час прибуття та обслуговування події. Особливу увагу приділили й дорожньо-транспортним пригодам на закарпатських дорогах. Це на сьогоднішній день найбільш актуальне питання, тому що, враховуючи останні події, які траплялися, слава Богу, не на теренах Закарпаття, а на території держави, мається на увазі
масштабна дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками в місті Кривому Розі. Тому це досить актуальне питання, і повсякденно ми його тримаємо на контролі і звертаємо на це увагу. Щодо статистичних даних ДТП, цього року їх не побільшило, але число потерпілих та смертей в аваріях зросло. Обгону декількох автомобілів не забезпечив безпеку дорожнього руху та скоїв зіткнення із транспортним засобом Toyota Camry та здійснив зіткнення з дерева. Після цього здійснив зіткнення з дерева. В результаті, ви бачите, двоє осіб загинуло. Також прозвітували про стан протидії злочинності, незаконного поводження зі зброєю та вибухівкою, наркозлочинністю, крадіжками, а також тілесними ушкодженнями. Говорив Юрій Марцинишин про проекти, які проводить управління патрульної поліції. Проект «Фідбек» – це зустріч у форматі питання-відповідь із громадянами. Працює і проект «Патрульні будні». Кожен бажаючий може подивитись відео, як проходять патрулювання та реальні виклики. Ми на вихідні, є попередня домовлена з парком Підзамче, з Боздовським парком, зараз з потеплінням або з покращенням погодних умов на вихідні дні, або на якісь масові заходи спільно з шкільним патрулем, дорослий або велопатруль. Патрулювати діти у поліцейській формі будуть зі справжніми патрульними. Як наголосив Юрій Марцинишин, така робота повинна дати хороший психологічний ефект. Всі нові проекти покликані змінити стереотипи, що склались про правоохоронні органи, та покращити співпрацю на рівні громадянин та поліцейський. Водійські права забиратимуть назавжди. Тепер правоохоронці будуть відбирати тимчасові водійські права в українців без можливості їх повернення. Про це повідомив експерт програми реформування правоохоронної судової системи аналітичного центру Український інститут майбутнього Денис Монастирський. Експерт також зазначив, як це буде працювати. Ви отримали права і протягом півтора роки зробили грубе правопорушення. В такому випадку суд позбавляє права керувати транспортним засобом, і це означає, що ви повинні отримати права заново, пройти всі відповідні курси і скласти іспити. Після отримання прав у водіїв буде 2 роки випробувального строку. Подібні дії уряду, вважає Монастирський, будуть запобіжником для водіїв-новачків. В Ужгороді ледь не переїхали дівчину, яка пролягла і відключилася посеред дороги. Інцидент стався близько 23:40 на вулиці Гагаріна в обласному центрі. Дівчина ледве не потрапила під колеса авто Mitsubishi, водій якого, вчасно побачивши її, встиг зупинитися. Разом з іншими водіями, яким також довелося екстрено гальмувати, вони викликали патрульних, які прибули на місце і надали допомогу потерпілій. За попередню інформацію, дівчина була у стані сильного алкогольного сп'яніння і відключилася просто посеред дороги. На Закарпатті загальна протяжність автомобільних доріг місцевого значення, тобто обласних і районних доріг, становить майже 2425 кілометрів. Їх ремонт і утримання фінансується з дорожнього фонду, повідомляє Геннадій Москаль. Із усіх цих доріг асфальтно-бетонне покриття має трохи більше 12%. Усі інші дороги мають інше покриття. Це цементно-бетонне, чорно-щебеневе, гравійне, біло-щебеневе, бруківка та ґрунтові дороги. На ремонт обласних і районних доріг Закарпаття на 2018 рік у дорожньому фонді передбачено всього 218 мільйонів гривень. Віддати незаконну зброю та боєприпаси, щоб уникнути кримінальної відповідальності. На Закарпатті до кінця квітня триває місячник добровільної здачі зброї. У поліції кажуть, незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків. Більше про це знає мій колега Євгеній Пасічник. З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обігу на Закарпатті триває місячник добровільної здачі зброї. В період квітня місяця 2018 року всі громадяни, які мають зброю незареєстровану, можуть звертатися до відділів поліції та звертатися та здавати дану зброю з метою подальшої її реєстрації. Правоохоронці наголошують, що зброю, яка в обігу знаходиться незаконно, цього місяця можна зареєструвати і вже на законних підставах її зберігати. Під час даного місячника особи, які здають дану зброю, звільняються від кримінальної відповідальності, передбаченої статтею 263 Кримінального кодексу України, та від адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 190 Кодексу України про адмінправопорушення. Також у поліції кажуть, що громадяни досить активно користуються можливістю здати незареєстровану зброю у період проведення місячника. Після того, як особа звертається із незареєстрованою зброєю, в подальшому проводяться відповідні перевірки. І внаслідок даних перевірок незареєстрована зброя може бути, якщо вона придатна для використання, може бути зареєстрована у передбаченому порядку законодавства. Поліцейські кажуть, охочих здати зброю або зареєструвати її вистачає. Зокрема, протягом квітня місяця вже на сьогоднішній день 15 осіб скористалися цією можливістю, здали зброю,
і деякі з них зареєстрували за собою таку зброю, а деяка зброя пішла на знищення. Переважно це мисливська зброя гладкоствольна, також можуть бути мисливські ножі. Тож усі громадяни, які мають незареєстровану зброю, переконливо просять звертатися у відділ поліції. На Закарпатті цьогоріч офіційно зареєстровано 125 трудових нелегалів. У ході проведення контрольно-перевірочних заходів протягом першого кварталу 2018 року працівники управління податків і зборів з фізичних осіб головного управління ДФС у Закарпатській області виявили у деяких роботодавців випадки виплати заробітної плати та інших доходів з порушенням вимог податкового законодавства. Відтак, сума виплаченого їм доходу роботодавцями без отримання нарахування перерахування до відповідних структур склала 462 500 гривень. Контрабанда без упину. У пункті пропуску Косино на Закарпатті зупинили українця, котрий прямував до Угорщини, маючи при собі 780 пачок цигарок. У днищі автомобіля під аркою вихлопної труби та переднім сидінням, під передніми крилами, в передніх лонжеронах працівники митниці виявили приховані від митного контролю тютюнові вироби з акцизними марками України вартістю майже 21 тисяча гривень. Також прикордонний наряд відділу ділове виявив рук двох невідомих осіб з пакунками через річку Тиса в бік українсько-румунського кордону. Цього разу прикордонники затримали чоловіка у гідрокостюмі без документів. Зі слів, він громадянин України. Для з'ясування всіх обставин правопорушення, а також складання адмінпротоколів, затриманого доставлено до прикордонного підрозділу. Закон, що спрощує ліцензування малих виноробів, вступив у дію. Нагадаю, завдяки закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, авторами якого є народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко, виноробам для отримання ліцензії на виноробство за спрощеною процедурою потрібно буде не більше місяця. Бізнес-платформа – інноваційний захід, який вперше провели на Закарпатті. Тим самим створили унікальне середовище для інтенсивного навчання та активного діалогу представників бізнес-простору. Впродовж двох днів на заході розбирали ключові моменти оптимізації бізнес-процесів, створивши при цьому сприятливі умови для дискусії та обміну досвідом. Більше про квітневу подію краю – у сюжеті моїх колег. У Хусті відбувся справжній бізнес-вікенд. Вперше на Закарпатті стартувала бізнес-платформа, участь в якій взяли з півсотні найкрутіших спікерів та представників бізнес-простору. Бізнес-івент покликаний насамперед перезавантажити та мотивувати, адже регіон заслуговує на розвиток у всіх сферах діяльності. Відтак, аби зрозуміти всі аспекти ринку, на якому працюєте, знати, хто ваш клієнт і як вести себе із вже сформованою цільовою аудиторією, а також як розвивати власний бізнес і мати при цьому чітку картину впровадження ідей та правильну маркетингову стратегію для позиціонування бренду і провели першу бізнес-платформу на Закарпатті. Ідея виникла ще минулого року, коли ми починали схожий концепт робити з рестораторами. Просто зараз якби питання трохи ширші, в цілому, загальному для бізнесу. І платформа рестораторів, і бізнес-платформа, і івенти для маркетологів – це все, по великому рахунку, кулуарні речі. Тобто такі клубні, я б навіть сказав, це 50, 60 до 70 людей. Дводенний проект під одним дахом зібрав спікерів міжнародного рівня. Ділилися досвідом із місцевими підприємцями. Це маркетологи, це люди, які займаються брендами, це люди, які займаються професійним підбором кадрів, це люди, які займаються якимись діджитал-проектами. Катерина Балановська, директор однієї з найпотужніших консалтингових компаній в Україні, розповіла про 7 точних кроків побудови системного бізнесу і відкрила для учасників реальні працюючі кейси, які приносять власникам гарантований приріст фінансових показників. Сегодня я говорила, что в каждой компании должны быть цели. Я говорила, что должна быть прописана и четко разработана организующая схема, структура компании, статистики. То есть каждая функция, которая есть в компании, должна быть измерима. Маркетинговий стратег Аліна Середіна розкрила на майданчику дві топові бізнес-теми. Перша – CRM-стратегія за 60 хвилин. Зокрема, які можливості вона дає і як її вибрати. Це стратегія по взаємодійству з своїми клієнтами. Як зробити так, щоб ваш клієнт був щасливий. А если с технической точки зрения, это очень четкое структурное формирование информации о своих клиентах в системе, умение с ней работать, умение правильно взаимодействовать, сохранять бюджеты и работать эффективно.
Консультант CRM та автоматизація маркетингу на платформі проінформувала про ще один маркетинговий інструмент – програму лояльності. Розповіла, як саме її розробити, аби вона була цікава передусім клієнту. Стратег зазначила, що наразі вже є 10 видів працюючих таких програм. А спікер Поліна Федотова, старший керівник проєктів у кадровому агентстві, поділилася з учасниками івенту, як шукати зірок або як правильно підібрати співробітників. Нужно понять, какие ценности вообще есть в компании, путем опроса своих сотрудников, почему они работают в компании, за что они ценят своих работодателей. Когда есть понимание ценностей, можно подобрать именно тех сотрудников, которые будут надолго в компании. Окрім спікерів, тут була присутня чимала кількість підприємців, а також локальних виробників, титульних партнерів і не тільки. Формат заходу включав лекції, дегустації та панельну дискусію. Кожен учасник почув багато реальних кейсів, надихаючих історій та корисних інсайтів. Ну, мені все дуже подобається. Я приємно дуже здивована рівнем організації заходів, рівнем спікерів, яких до нас привезли. Більше про дводенну бізнес-подію на Закарпатті дивіться у підсумковій програмі. 21 квітня у селі Лазащина загорівся будинок, від якого вже через півтори години нічого не залишилося. Будинок належав подружжю, які збудували його власними силами за підтримки дітей, які їздили на заробітки. Вже 22 квітня згорів будинок у Стримбі, повідомляють у ДСНС у Закарпатській області. Вогнем знищено дерев'яний житловий будинок та майно. Причини та збитки встановлюються. У гірських районах Закарпаття починають відцвітати первоцвіти. Так на Міжгірщині, у селі Колочава, шафрани масово цвіли кілька тижнів тому. Наразі, щоб насолодитися красою цих квітів, їх треба ще знайти. Це вдалося зробити моїй колезі Ірині Ковальчук, тож продовження теми в сюжеті. На Міжгірщині шафрани тільки відцвітають. А ще кілька тижнів тому фіолетовий килим з первоцвітів площею понад гектар вкривав схили села Колочава. Останніми там три попередні роки починалося цвітіння у кінці лютого місяця, на березень місяць. Вони зазвичай давали хороший такий ковьор. От, а в цьому році перший шафран вийшов 14 березня, ну, різке потепління, щоб вони собі пішов сніг, а потім різке потепління, вони протрималися буквально тиждень. Вони зазвичай цвітуть десь півтори-два тижні, так що можна спостерігати гарну картину. Шафрани – це квіти, вони красиві, але вони занесені червону книгу. Їх люди не бережуть і топчуть. Я бачу, що продають люди шафрани. Люди їх топчуть, зривають, а це погано. Та були залишені до червоної книги України. Справді, з 15 видів шафранів, які ростуть на Україні, 8 занесені до червоної книги. З них роблять спеції, це сама дорога спеція. Практично не можна їх зрізати, коли є період, інтенсивний період цвітіння, це 6-7 днів. У цей період туди людський фактор впливає на їхнє розмноження. Якщо їх не зрізати, не збирати в цей момент, то чим більше їх є, тим більше вони розмножуються. Зазвичай вони базуються на висоті вище 400 метрів над рівнем моря. Шафрани розмножуються цибулиною, яка має свою життєдіяльність протягом 6-7 років. Потім вона відмирає, але за цей період встигає перенасаджуватися. Тож наступного року у Колочавському музейному комплексі «Старе село» очікує збільшення площі фіолетового килима з первоцвітів. В Ужгороді стартував масштабний футбольний турнір серед дітей. 14 команд та понад 100 учасників цього року змагалися за звання найкращого. Яким видався для футболістів та вболівальників день змагань, знають мої колеги. В здоровому тілі здоровий дух. Це добре знають ось ці юнаки. Приїхали з усієї області до Ужгорода, аби пограти у футбол. Спорт – це здоров'я, спорт – це життя. Там, де потрібно грати в команді. А таких злагоджених команд на полі 14. Приїхали в Ужгород, аби поборотися за першість у турнірі з футболу серед обласних дитячих команд. Організували турнір для юнаків краю правоохоронці. Кажуть, ідея турніру з'явилася після проведення футбольного поєдинку між дітьми поліцейських та учнів Перечинського будинку-інтернат. Згодом вирішили провести футбольний поєдинок і серед дітей з проблемних сімей. Всі діти – мешканці Закарпатської області, які люблять спорт, і ми в зв'язку з тим, що підтримуємо також спорт, намагаємося всіляко їх підтримати і допомогти, адже спорт дає у майбутньому дуже багато позитивних емоцій.
Тренери команд радо теж вітають ідею турніру. Сподіваються, що такі матчі будуть проводити частіше, адже діти обожнюють футбол. То я думаю, що це позитивно впливає як на дітей, так і на вчителів, які з ними приїхали. Першими у поєдинку зустрілися команди із Великого Березного Перечина. Згодом свої вміння продемонстрували футболісти з Тячева, Міжгір'я та інші. Ті, хто вже зіграли, відправлялися у наметове містечко на території. Там поліцейські розповідали дітям про їх права та обов'язки. Рятувальники годували смачним обідом, дозволяли себе відчути в ролі копа поліцейської охорони. Андрій, дивись, це бронежилет. Його одягають, коли проводяться певні дії, тобто в поліції багато різних цих. Наприклад, касація в нас поліції охорони, в нас одягають. Поліцейські одягають такий бронежилет. Шолом. Знаєш, за чим шолом одягають? Так. За чим? Бо в голову ніяка пуля не попала. Вони досить важкі. Але якщо це поліцейський, тобі може бути легко. Я завжди хотів бути поліцейським. Я завжди хотів трошки відчути, як воно. Відбірні ігри до фіналу тривали понад 4 години. За перші 3 місця боролися футболісти з Тячева, Перечина та Мукачева. А тим часом ті, хто не пройшли у фінал, ділилися емоціями від гри. В школі, звісно, такого немає, а тут так прикольно і побігали, і все. Все класно. А можна сказати так, задоволені. Футбол, смотри, кому як. У когось то життя, в когось то гра. А в тебе? Ну, в мене то і то. Для задоволення? Так, для задоволення. 11 гравців. Воротар дуже гарно грає, і всі остальні теж. Сваляво вперед! І хоч найголовніше в грі – це участь, без церемонії нагородження не обійшлось. Команди в зборі і тут переможна мить. Перемогли футболісти з Мукачева. Хлопці радіють та зізнаються, суперники були ще ті. В фіналі, а у групі ми прийшли легкою, а в фіналі і полуфіналі було тяжко. Качемо Галіцує! Наостанок поговоримо про відпочинок. На травневі свята 2018 року в Україні буде традиційно кілька додаткових вихідних. Мінсоцполітики вже встановили, що відпочивати будемо у вівторок 1 травня, в середу 9 травня, а також у понеділок 28 травня. Для забезпечення раціонального використання робочого часу та створення сприятливих умов для святкування Кабінетом міністрів України було прийнято рішення про перенесення робочого дня, який передує вихідному. Так, 1 травня 2018 року День праці випадає на вівторок, а це означає, що понеділок 30 квітня теж буде вихідним. При цьому робочий день переноситься на суботу 5 травня. Таким чином, травневі свята українці святкуватимуть з 28 квітня по 2 травня 2018 року. Це була остання новина. Завтра у випуску новин дивіться про таке. Погані дороги, стан автошляхів Закарпаття. Міжнародний день ромів, ромський фестиваль музичної культури. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами і будьте в курсі всіх подій. До зустрічі!